Обіцяного 5 років чекають. На Рівненщині селяни вимагають збудувати їм новий корпус школи. Поки ж немає навіть фундаменту, а майже 1000 дітей тісниться у замалій старій школі. Проводити уроки доводиться в гардеробі, коридорі та навіть теплиці. Продовжить Сніжана Сидорук. Ось так гамірно у школі села Рокитне проходить урок фізкультури. У спортзалі одночасно займаються 3 класи, а це майже сотня дітей. Вчителі зізнаються, спортивні навики розвивати ніде. Та діти хочуть, але ж немає можливості на маленькому просторі. Що ми їм можемо такого дати? Оце щось стаціонарне таке на одному місці. А буває таке, що вже дуже то шашки виручають. Затісна не лише спортзала, а й уся школа. Нині у ній навчається 800 дітей. На всіх 35 класних кімнат, у яких можуть розміститися щонайбільше 350 учнів. Під класи вже забрали коридори, вчительську та кабінет директора. Уроки проводять навіть в гардеробі. Кабінет медичної сестри, архів, кабінет діловода. Ми його демонтували і зробили клас для дітей, щоб хоч чуть-чуть розвантажити. Ось такий клас маємо. У новій українській школі це не тільки один цей клас, це у нас десятки таких, і кабінет географії зроблений на коридорі, фоє відсутні, коридори відсутні. Парти поставили й у віддаленні від навчального корпусу шкільній теплиці. Оце як немає місця, то навіть і сюди заводимо дітей. О, який потолок у нього, бачите? Початкова школа розмістилася у колишньому інтернаті. Там, де раніше були спальні, обладнали кабінети. Парти там не вміщаються, діти сидять у проходах, а вчителі готуються до уроків у коридорах. Так як немає у нас приміщення для вчителів учительської, то ми мусимо перевіряти зошити у коридорі. Якщо вчителя вікно, а всі класи зайняті, і ми сидимо тут. Навчальний процес у Рокитнівській школі триває понад 10 годин на день. Діти ходять на уроки тоді, коли є вільні класи. Моя дитина вчора 8 клас, вона прийшла додому 6:30, це 18:30. А сьогодні їй до школи на 10 годину ранку. От, будь ласка, скажіть, коли дитина є час вивчити домашнє завдання? Люди почали оббивати кабінети чиновників, щоб у їх селі звели нову простору школу. Дійшло навіть до освітнього бойкоту. 6 років тому ми зробили попередню акцію. Ми не пустили дітей до школи, щоб привернути увагу до цієї проблеми. Нам знову ж таки пообіцяли, що буквально через місяць-два почнеться будівництво. Тоді чиновники пообіцяли селянам завести новий корпус за 2 роки. Але й дотепер навіть на папері готового проєкту школи немає. У селі назріває новий протест. Вже всі дуже розчарувались і не вірять в це. І всім це надоїло, оце ходіння поночі дітей. Будемо приймати якісь радикальні, щоб нас точно почули, перекривати трасу. Керівництво району виправдовується. За ці роки документацію не раз доводилося переробляти через зміну будівельних норм. На неї вже витратили 500 000 гривень. До кінця року обіцяють роботу з документами завершити і знайти кошти для початку будівництва. На залишках зараз для початку будівництва знаходиться десь близько 4 000 000 гривень. Вартість такого об'єкта, який планується, це близько 170 мільйонів. Це дуже великі кошти. Таких коштів ні на нашому рівні, звичайно, і обласному немає. Селяни написали листа президенту, просять розпочати будівництво школи. У наступному році, кажуть, кількість учнів збільшиться на сотню. Тоді школа-рукавичка навряд чи зможе вмістити всіх охочих вчитися. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область.